Всім привіт! Вітаю на каналі Агромініклубу. З вами я, Сергій Громко. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. Тоді ви точно не пропустите нові корисні відео, які виходять кожного тижня. А розділом моїх відео є технологія вирощування озимої пшениці. І в цьому відео ви дізнаєтеся про термін посіву озимої пшениці та які кращі терміни сівби озимої пшениці по регіонах. І коли ж настає той термін, коли потрібно сіяти озиму пшеницю? Оптимальний час для посіву пшениці визначають відповідно до того, яке місце вона займає у сівозміні господарства, ґрунтово-кліматичних особливостей регіону та наявної вільної техніки, необхідної для виконання посівних робіт. Існують науково обґрунтовані рекомендації щодо дат посіву у тому чи іншому регіоні. Вони розраховані відповідно до прогнозованого настання вегетаційного спокою. Саме їх беруть за основу для розрахунку оптимальних строків посівної, але також орієнтуються на поточні кліматичні особливості. Тож, які кращі терміни сівби озимої пшениці? Ключову роль у визначенні найкращого строку наприкінці відіграє температура повітря та вологість. Так от, наприклад, у південних регіонах посів розпочинається раніше, щоб у вегетаційному періоді рослина могла отримати вологу від зимових снігів та весняних опадів і не відчувала дефіциту під час наливу зерна. На півночі його можна сунути на пізніші строки, орієнтуючись на середньодобові температурні показники. Оптимально проводити посівну за температур 14-17 градусів Цельсія. Якщо провести посівну надто рано, то підвищується ризик зараження кореневими хворобами та пошкодження сходів шкідниками, більшість яких у цей період надто активна. Крім того, у такому випадку зимостійкість буде нижчою, адже рослини переростуть. Частково мінімізувати ризики можливо, висіваючи інтенсивні сорти та використовуючи фунгіцидно-інсектицидний захист, тобто протруюючи насіння. В принципі, потрібно буде вибирати вже більш такі якісні препарати. У випадку запізнення із посівом рослини увійдуть у зиму з недостатньо розвиненими коренями, тому не встигнуть накопичити необхідний для успішної зимівлі обсяг поживних речовин. А тепер я вам назву рекомендовані дати для проведення посівної кампанії відповідно до регіону ведення господарства. Для таких регіонів, як Херсонщина, Миколаївщина, Одещина та Львівщина, рекомендована дата з 10 по 25 вересня. Дніпропетровщина, Запоріжжя – з 5 по 25 вересня. Київщина, Чернігівщина, Черкащина – з 5 по 15 вересня. Кіровоградщина, Тернопільщина, Хмельниччина, Волинь, Вінниччина – з 5 по 20 вересня. Сумщина, Харківщина, Полтавщина – з 25 серпня по 10 вересня. Рівненщина – з 15 по 25 вересня. Але я хочу зазначити, що ці дати актуальні буквально на 2-3 роки, так як клімат на сьогоднішній час кардинально змінюється. Таблиці висіву дат так само оновлюються. Ось, друзі, я вам коротко розповів про термін посіву озимої пшениці. Кому сподобалось моє відео, чекаю від вас вподобайку та підписку на канал Агромініклубу. А на сьогодні все. Мирного вам неба, великих та багатих урожаїв. Всім па-па!